Мені дуже приємно, що ми з добрими старими друзями зустрічаємося сьогодні на Харківському напрямку. Ви знаєте, що Харківський напрямок один із самих гарячих. І на сьогоднішній день найкрутіші в Україні ескаватори українського виробництва, які нульові, нові. І ескаватор сьогодні достається 45-й бригаді. Їдемо на позицію, розб'ємо мітки, зробимо бліндажі і будемо ховатися від противника, так, захищаючи своє життя, і буде працювати нам в нагоді. Артилерістам необхідні ескаватори, щоб забезпечувати капоніри, щоб зберігати саушки, гармати і снаряди. Фортифікація, я вам скажу, важлива дуже, бо це є захист самої людини. Тому і важливо техніки, людини. Для 47-ї бригади це є наші вихованці. Ми сьогодні вже показуємо, як він працює. Контейнер 20-футовий з 155-ми боєприпасами. Процедура розвантаження займає 1.5 хвилини. Такої машини в нас не було, я її, скажімо так, перший раз побачив. Це вона або під перевозку контейнера піде, або можна її приспособити під евакуацію техніки. Перший досвід у нас був по цезарям, коли ніхто вже не може витягнути. Ми розробили спеціальну лебедку і пошкоджені Богдану ми також цим витягнемо. Як у нас артилерійська бригада, то це, скажімо так, гармати тягають і автомобільна техніка. Додатково до цього наші сьогодні артилеристи отримують прально душові комплекси. Ну це в жару зараз так для військовослужбовців, для комфорту їхнього, це дуже важливо. Крайній комплекс, який вони отримують, мають 185-й номер. Це означає, що більше 150 тисяч військовослужбовців щотижнево мають можливість прийняти душ, попрати однострій. Вона польова, можна сказати, в любих умовах вона працює. Зимою, літом, без питань. Ну і у нас, в тому числі, і 77-ма бригада, вони приїхали за квадроциклом. В нагрузку на квадроцикл ми також вирішили видати мавіки. Думаю, що 77-ма, як і весь склад КДШВ, наші добрі друзі, теж вдячні. Так що приймайте.